співвітчизники. 14 жовтня Покрову Пресвятої Богородиці ще наші далекі предки, січовики-запорожці, зробили своїм військовим святом. І відтоді не одне покоління захисників України, борців за її незалежність та свободу, відзначало його як День козацької слави та власної звитяги. Ось чому минулого року ми саме 14 жовтня обрали для Дня захисників України. Щиро вітаю вас з цим святом. І певен, що 14 жовтня стане в один ряд з Днем Незалежності, Різдвом та Пасхою. За півтора роки ми створили боєздатне військо. Нова українська армія зламала плани Кремля і зупинила рух найбільшої військової машини на континенті. Фільм, який ви сьогодні побачите, присвячений лише кільком тижням війни за незалежність і свободу, найгероїчнішій сторінці нашої новітньої історії. І ви не просто побачите, але кожним нервом відчуєте правдиву і сурову розповідь про унікальну операцію українських військових. Про кількасоткілометровий рейд наших мобільних бригад тилами російських окупаційних військ та бойовиків. І в той час, як терористи та російська солдатня окопувалися в житлових масивах та ховалися за спинами цивільного населення, українські воїни у відкритому полі демонстрували військову майстерність, мужність та героїзм. Завдяки їхньому подвигу агресор змушений був пересісти зі своїх палаючих танків за стіл переговорів. І я маю велику честь представити вам чотирьох героїв України, чий приклад виховає та надихатиме не одне покоління захисників України. Це генерал-майор Михайло Забродський. Служу народу України. Майор Ігор Герасименко. Служу народу України. Майор Олександр Порхун. Служу народу України. Та підполковник Сергій Сапко. Служу народу України. Я дякую вам. Дякую за мужність і героїзм. Слава героям, полеглим і живим. І слава Україні! Героям слава! Наприкінці літа і на початку осені 2014 року українські десантники здійснили низку унікальних рейдових операцій. Це дозволило зупинити російську агресію. Герої фільму – безпосередні учасники подій. Вони розповіли про це особисто. Рейд – тактичні дії військ, сутність яких – рух територією ворога, захоплення або знищення об'єктів супротивника, дезорганізація управління його військами і роботи тилу, а також вихід у новий район і його захоплення. Липень 2014 року. Сили АТО успішно проводять операцію зі звільнення Донецької та Луганської областей від проросійських терористів. 4 липня звільнено Артемівськ, 5-го – Слов'янськ і Краматорськ. Росіяни бачили, ті, кого вони підтримують, програють. Тому Кремль кинув ще більші сили на війну. Особливо на південно-східній ділянці. Через це українські війська були затиснуті у вузькій смузі між кордоном з Росією і територією, яку контролювали бойовики. Виникла ситуація, коли вже в першій декаді липня почались обстріли, в тому числі і з території Російської Федерації, по нашим підрозділам, які здійснювали прикриття ділянки державного кордону. Тоді змушені були і пішли на це рішення, щоб вивезти дане угруповання для того, щоб вивезти їх із зони обстрілу. З цього було сплановано рейд 95-ї бригади.
Операція складалася із декількох хвиль. Першими в бій пішли бійці 25-ї повітряно-десантної бригади. Вони мали створити коридор і закріпитися на ділянці між Шахтарськом і Торезом, щоб забезпечити виконання основного завдання 95-ї аеромобільної бригади. На той час ворог скрізь мав своїх агентів. Заради дотримання секретності, командування до мінімуму обмежило коло осіб, які знали про стратегічну мету операції. Ми отримали завдання забезпечити прохід підрозділам 95-ї аеромобільної бригади в напрямку Дебальцево-Шахтьорськ. До виконання цього завдання були залучені підрозділи 1-го та 2-го парашутних десантних батальйонів. І вже безпосередньо перед виконанням ставили завдання, причому завдання ми завжди ставили один одному. Тобто це не було класичний варіант, як описується настанови, коли збирається цілий хурал, доповідають всі начальники, і ходять при всіх, ставиться якісь завдання. З мінімальним кількістю документів, з мінімальним кількістю лічно-допомагальних мероприятий. Крім того, був реалізований цілий комплекс мероприятий, в тому числі інформаційних, для того, щоб скрити сам факт підготовки к рейдовим діям. Завдання було поставлено командиру батальйонної тактичної групи, полковнику Мисюку, який, до речі, успішно до цього діяв в районі Авросіївки і користувався дуже великою повагою і серед населення місцевого, і серед прикордонників, які навіть там були і старший тоді був полковник, старший за військовим званням, вони дуже поважали, вони без нього не могли зробити ні кроку. Мене разом з командиром бригади на вертольоті викликали на той момент до командуючого АТО генерала Муженка. От, десь близько 22 години вечора я отримав завдання на здійснення рейду. Мені визначений була смуга ведення рейдових дій, кінцева мета. Ось. І о 4-й ранку батальйон вже розпочав виконувати завдання. На кожному етапі операції у військових не було права на помилку. Якби десантники зупинилися на одній із стадій, невідомо, скільки українських бійців потрапили під загрозу оточення біля кордону з Росією і скільки смертельної зброї було б доставлено бойовикам з території сусідньої держави. Оцей ось маршрут до околиці Південної Шахтарська, на цьому маршруті знаходилися якраз на той час блокпости, а не опорні пункти противника, намагалися нам там створити протидію засідки противника, ось, в тому числі в районі могили Острої, в районі Кам'янки. Ось всі ці підрозділи противника були знищені, і ми здійснили рейд до південної околиці Шахтарська. Десантники усвідомлювали, відступати їм не можна. Вони відволікали на себе ворога, щоб головний рейдовий загін виконав завдання. Непосредственно в Шахтерске зав'язався бой, зачищали кілька кварталів з допомогою танків, там приймали участь мої люди, при підтримці танків зачистили кілька кварталів. В послідовщому вошли непосредственно в город, вот, ну і в городі зайняли оборону. Противнику вдалося стягнути велику кількість сил і засобів з населених пунктів, таких як Шахтарськ, Сніжне, Кутейнікове, Іловайськ. Ось, вони встягнули все, що в них на той момент було, до південної околиці Шахтарської. У нас там протягом 5 діб відбулися досить жорсткі бої, вуличні бої. Бої йшли не прекращаючись. Значить, бої йшли на дистанціях, ну, щоб понятніше було, я скажу, на дистанції броска ручної гранати. Мы делали по ночам перегруппировку сил, то есть боевые машины и силы меняли трошки местами для того, чтобы ввести противника в оману в том числе. Вот. Но никто своих позиций не залишав до приказа на выход. Я, наскільки розумію, це дало змогу підрозділам інших частин бригад виконувати завдання в районі Савур-Могили, здійснити рейд біля Сніжного, Тореза, вот, і далі аж до Міусінська. 95-та аеромобільна бригада пішла другою, основною, потужною хвилею. Десантники попрямували до Петрівського,
щоб об'єднатися з бійцями 30-ї механізованої бригади і разом піти на штурм висоти Савур-Могила. На ділянці Шахтарськ-Торез, там ділянка між містами десь близько 4 кілометрів, ми прирізали цю ділянку дороги і ввели 95-ту бригаду, яка потім вийшла туди в район Петрівського і в подальшому вже разом з 1-ю батальйонною тактичною групою 30-ї бригади взяла штурмом Савур-Могилу. Ну, это было между населенными пунктами Шахтерский Терес, такой маленький поселок под названием Горное. В этом месте только можно было перейти железную дорогу. Но оказалось, что там находился блокпост НЗФ. Одна колонна у нас прошла нормально, вторая колонна у нас попала в очень большую засаду. Начался бой с Тореза. Подъехала им на подкрепление две боевые машины десанта. Как позже мы узнали, что это были машины парашютно-десантной роты Псковской дивизии. В ходе боевого столкновения одну машину противника мы уничтожили. Одна отошла в населенный пункт Шахтерск. БМД-2 – бойова машина десанту. Рік прийняття на озброєння – 1985. Озброєння. Гармата калібром 30 мм. Кулемети ПКТ калібром 7,62 мм. Протитанковий керований ракетний комплекс. Максимальна швидкість – 60 км за годину. Екіпаж – 7 осіб. Після цього ми намагалися попадати в такі засади і не допускати таких помилок. Ну, розумієте, ми знаходилися в тилу. Вокруг нас був враг. Ми не знали. На все 360 градусов были вражеские войска. Взял этот блокпост и удерживал его до тех пор, пока проходили основные силы бригады. Ну, тяжело было удерживать, потому что, получается, слева и справа был противник. И они заходили в фланги и пытались обойти с тыла. Удерживал буквально 2,5 часа. После того, как крайняя машина основных сил бригады прошла, я свернулся и ушел. Действительно нет такого понятия, сосед слева, сосед справа. Действительно это похоже на движение ледокола по ледяному полю. Ты ломаешь лед, движешься вперед, а льдины за тобой смыкаются. И обратной дороги нет. Рейдовый загін мав зберегти максимальну кількість сил. Адже після зустрічі з підрозділами 30-ї механізованої бригади було заплановано штурм стратегічної висоти Савур-Могила. Батальйонна тактична група «Моя» безпосередньо рухалася попереду бойових порядків 95-ї бригади. Правильно ви сказали, це був, як би мовити, каток потужний, який включав в себе як танкові війська, так і механізовані війська. Розвернулись в бойовий порядок. Получается, уступом влево, и начали наступление на Савур-Могилу. В состав рядового отряда входил 1-й механизированный батальон, 30-я отдельная механизированная бригада. Организовав четкое взаимодействие между механизированным батальоном и двумя аэромобильными батальонами с привлечением нашей артиллерии и артиллерии 30-й механизированной бригады, мы действительно применили классическое построение, то есть то, от чего мы считали, что уже пора отказываться и так далее. Противник просто не ожидал, что мы сходу развернемся в боевые порядки и пойдем прямо на них. Вот это вот и сыграло очень большую роль. Они все время были привыкшие к тактике, что мы ездим колоннами, а тут на большом пространстве, на большом фронте развернулось два батальона и просто в лоб пошли к ним. We'll be right back.
один такий цікавий момент був. Ця картина завжди, ну, часто постає перед очима. Я знаходився десь на відстані 400-500 метрів від Сувермогили, керував підрозділами. І на самій верхівці того монументу, який знаходився на Сувермогилі, був прапор триколор. На мене вийшов полковник Забродський, повідомив, що спостерігаєш ти прапора. Я кажу, так, спостерігаю. Треба його звідти забрати. Даю команду командиру танкової роти. Танковий екіпаж отримав завдання від командира роти. З першого пострілу, рівно під основу цього прапору, вони влучили. І прапор гарно полетів звідти до землі. Штурм був настільки, скажімо так, якісно і ефективно організований, що напротяг півгодини Сувермогила була під нашим контролем. Ворог відразу ж захотів повернути собі висоту. 228 метрів над рівнем моря. І вдався до масованого обстрілу з градів, що стояли по той бік нашого кордону. Тут вперше ми столкнулись, прилетів один вистріл із товариша Града. На що командир бригади тоді сказав? Пристрілюються. Ми всі швидко как бы оделись, попрятались за броню, ну а далі все остальне висипалось. Тоді у нас було велике кількість ранених. Потому что никто не ожидал. Так вот весело в городе Гуково, ребята. Сюрприз піднесли російські артилеристи зі своєї території. Вони називали це навчаннями, а вражали живі мішені. Потім викладали фото в соціальних мережах. Коли ми стояли в сходному положенні, коли було зрозуміло, що артилерія б'є з тої сторони границі. Ми, кстати, бачили їхні бойові порядки, їхні огніві і навіть їхній палаточний городок. В перший день було дуже велика кількість поранених, і перше, якби, перший конвой з цими пораненими був організований, відправлений. Там була задіяна практично вся штатна санітарна техніка. Що стосується нашого БТР, у нас на БТРі було троє ранених. Це із екіпажа, де було порядка 10 чоловік, от читайте, 3 чоловіка були ранені. Взагалі десантники, вони бажають лікуватися на місці. Я з цими раненнями, грубо говоря, мог виконувати задачу, в принципі, по большому счету. Понятно, що було дискомфортно, але задачу можна було виконувати. Далі рейдовий загін рушив до Степанівки, щоб вибити звідти ворога і відкрити шлях до відходу 3000 наших воїнів, які були заблоковані біля державного кордону, і забезпечити переправу цих підрозділів через річку Міус. Потім здійснили усування в район Степанівки. Там були теж тривалі бої, жорсткі бої в районі Степанівки. Буквально за годину-півтори нам вдалося зайняти південно-західну частину населеного пункту Степанівка. За нами підтягнулися вже підрозділи 95-ї бригади. В цілому, вірно ви сказали, на те, щоб повністю зачистити Степанівку, ми витратили близько тижня. Ми взяли вулицю, И так получилось, что у нас вся техника сгорела, и мы шли без техники. Зачистка где-то проходила до часов 8 вечера. Тогда, ну, очень много там боеприпасов было, оружие. Танк оставили. Они, в принципе, уходили очень поспешно. Вони просто кидали це, ну, більш важке озброєння, і вже з самими стрілецькою зброєю, там, з автоматами, вже відходили назад. Ну, кому не повезло відходити назад, там, і оставався разом з своєю зброєю. Більша половина з них мені попадалося це з російськими паспортами, тобто їх було російське громадянство. Ми вже були, ну, якби, підготовлені, що проти нас воює також і російська сторона. Ребята, хто з Росії? Все здесь в России. Алейкум, Дагестан, Аллаху Акбар! Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, кусочек! Сочи!
95-та і 1-ша батальйон тактичної групи бригади 30-ї взяли під контроль Степанівку і вийшли на рубіж річки Міус, північно-західніше Латишево, де і забезпечили вивід 79-ї бригади, 2-ї батальйонної групи 24-ї бригади, 1-ї та 2-ї батальйонної тактичної групи 72-ї бригади, залишки вчаткового 51-ї бригади. Під загрозою оточення на лівому березі річки Міус опинилися 3 тисячі українських військовослужбовців і 250 одиниць техніки. Примір того комплексу мероприятий достатньо ефективно по сокритию істинних задач і цілі движення рейдового отряду. Нам були придані інженерно-мостові підрозділення. Було вибрано, ісходя з даних інженерної розвідки і військової розвідки, місце для переправи нашим рішенням. Було організовано взаємодія з нашими підрозділеннями, які знаходились на протиположному берегу. Команда пішла, я був в охороненні самого понтонного моста, тобто були назначені підрозділи, які допомагали інженерним військам ставити цей саперний міст. Спочатку мост притопили для того, щоб виключити можливість обнаруження його розвідкою. Ну, крім того, був ряд технічних трудностей, наприклад, коли мост ліг, не вистачило 3 метри до протиположного берега. Десантники почали валити бревна для того, щоб населити цей мост, щоб техніка з протиположного берега могла безпрепятственно перейти. Понтонно-мостовий парк дозволяє наводити мости, які забезпечують переправу техніки вагою до 60 тонн. Одна річкова ланка завдовжки майже 7 метрів, завширшки – понад 8 метрів. Не для кого не секрет, що з тої сторони, якщо брати в плані артилерії, нас посипали товариші курсанти, курсанти з артилерійських училищ Російської Федерації, виїжджали як на учення спокійно, без бронежилета, без каски, а нам прилітали 152-мм снаряди. В установленное время мост был наведен. Специально было выбрано место такое, где высокие, достаточно обрывистые берега, то есть были трудности для поражения огнем артиллерии закрытых огневых позиций. Было непросто, было страшно, но за сутки, израсходовав, я не знаю, сколько тысяч снарядов, но ни один снаряд в мост не попал. Коли ворог на всі 360 градусів, кожен крок має бути виваженим, узгодженим як з підрозділами рейдового загону, так і з військами на нашому боці фронту. Забезпечення якісного зв'язку – життєво необхідна складова рейду. В даній війні всі прекрасно поняли, що зв'язь – це все. У кого-то з мобільних операторів був слоган – зв'язь як воздух. Якщо вона є, її не замічаєш. Якщо нету, задихаєшся. Возвращаясь, опять же, к суті рейда, коли знаєш, що рядом своїх нету, і ти один, то действительно от связи зависит не то, что много, от связи практически зависит все. Начиная от того, чтобы ты мог указать направление своего движения, если есть такая необходимость, и заканчивая тем, чтобы в критической ситуации мог вызвать какую-то помощь, поддержку огнем или организовать ту же эвакуацию раненых. Когда один из наших батальонов наводил паромную переправу, и поскольку постоянно приходилось вступать в контакт на всем маршруте следования, ими была добыта станция противника. Соответственно, мы ее подзарядили, включили, прослушивали, она была аналоговая, поэтому возможность настроить данную частоту был и на наших штатных средствах связи, тем самым исключить ее из круга оборота и не быть привязанным к данной станции, поскольку наши средства связи позволяли на большем удалении от противника слушать их радиообмен. Там работает артиллерия сейчас или нет? Артиллерия, 60 снарядов у нас и все, последних. Я имею в виду российская артиллерия. Нет. Вот я же прошу запросить поддержку. Все, я понял, до связи. Угу. Это действительно очень сильно выручало, поскольку они, в общем-то, что называется, не мудрили с радиообменом. Достаточно открытым текстом докладывали и ставили задачи огневые. И очень легко было сориентироваться, по какому объекту будет в очередной раз нанесен огневой налет или удар. Когда мы по радиоперехвату слышали, что с одного населенного пункта в другой будет двигаться автомобиль, там стоят тоже противник на блоке и опознавательные для проезда автомобиля, это необходимо поморгать аварийкой. Но они не знали, что там блок уже не стоит противник, а на этом блоке стоял наш командир роты снайперов, который ждал их, мы ему довели, что встречай, будут подъезжать,
поморгают аварийкой. Они подъехали, поморгали аварийкой. Соответственно, он их встретил. Після переправи курс було взято на північ. Через Міусинськ, Красний Луч, Червону Поляну до Лотугіного. І вже там рейдовий загін 95-ї бригади отримав наказ на повернення до пункту дислокації Слов'янськ. Нам необхідно було, як я вже сказав, вийти на замкнути кільце по лінії Степанівка на північ Міусинськ. Східніше Красний Луч, Червона Поляна, Лотугіна. Ну, є достатньо вузький проход між містами Антрацит і Красний Луч. Там була цепь опорних пунктів противника, в тому числі формування состоящих із представителей, як у нас принято говорити, кавказької національності, які мешали рядовому отряду видвинутися в указаному направленні. Применением артиллерии, силами, опять же, механизированных, аэромобильных подразделений противник был уничтожен, и рейдовый отряд продолжил движение в указанном направлении. Люди йшли на іменно одному патріотизмі, тому що фізичних сил вже так якби не дуже було й багато, але за рахунок високого морально-психологічного стану свого патріотизму люди якби піднімалися, йшли і далі. Да, спать хотілося постійно, і дійсно усталість там, особливо на 3-4 сутки, дійсно давала себе знати. Це я говорю о себе, про солдат я взагалі мовчу. Тому що кожен день по-разному, коли бувало таке, що троє суток ти навіть не їш взагалі, ну, потрібно виконувати задачу. Бывает такое, что просто, как вам сказать, ты едешь куда-то с конвоем, сопровождаешь, просто потому что с болота нужно набрать воды, хотя попить, потому что уже сутки не пили. Командир бригады сказал, вот выполняем и идем домой. Поверьте мне, силы было столько, что можно домой было добраться пешком. Задание было успешно выполнено, и так как у нас не залишалось больше резервов, было принято решение вывести 95-ю бригаду из зоны выполнения завдань на відновлення в район Слов'янська. Если бы сейчас вот вернуть этот отрезок жизни, да, то лучше туда вообще не ходить, я вам так скажу. То есть, потому что я повторюсь, я когда-то на этот вопрос отвечал, тогда живые реально завидовали мертвым. Ну, на той бронетехнике, на которой работали связисты с моего полевого узла связи, были некоторые единицы, можно сказать, как дуршлаг, можно было отбрасывать и макароны на них. Потому что он хорошо был вентилируемый, учитывая то, что это было лето, наоборот, было прекрасно. Ну, одно я помню, колесо точно осколок пробил под Саурмогилой, одно в Степановке. Наверное, еще одно в ходе перемещения. И крайнее уже было четвертое, которое это уже когда мы возвращались на свою территорию. Уже в ходе марша, уже, можно сказать, на трассе. Но это будет, наверное, очень серьезная реклама БТР-80, потому что еще никто, наверное, не видел БТР, который на четырех колесах вместо восьми едет. БТР-80. Бронетранспортер. Рік прийняття на озброєння 1986. Озброєння. Кулемети. КПВТ калібром 14,5 мм, ПКТ 7,62 мм,
Максимальна швидкість – 90 км за годину. Екіпаж – 10 осіб. У мене колеса були всі на місці, але у мене було 18 чоловік на броні. Тобто техніки ми втратили дуже багато, і сам факт, що нам не було де перевозити людей. Тобто піхоти не було де, і тоді приходилось по 18 чоловік на броню брати і так їх перевозити. Є в першому батальйоні унікальний совершенно бронетранспортер, який рішоткою в задню проекцію поймав протитанкову ракету управляємо. Це той боєприпас, який виводить з строю танк. А БТР уцелел, продовжив движение, продовжив виконання задачі. 95-та бригада тоді пройшла 400 кілометрів, із них 170 кілометрів з безперервними боями. У нас ніколи не було проблем з виконанням завдань. Ніколи не було проблем з тим, і навіть сумнів у тому, що які завдання, які буде встановлено десантникам, не буде виконано. Я був вражений їхній мужності, був вражений їхньому професіоналізму. Ніколи взагалі я не бачив і не чув, щоб хтось сказав ні своєму командиру, чи хтось не пішов виконувати завдання. Ну, саме головне, це во всіх повністю. Это когда при штурмах и всем остальном. Это когда командир показывает, что на самом деле он командир, и он начинает уважать. Это было, я не помню где уже, когда Забродский сам лично сидел на БТР и накрывали градом. Вот он сидел, а все офицеры там попрятались в окопы. Потом уже, когда я с офицерами разговаривал, он говорит, ну неудобно как-то, когда вот командир 95-й бригады сидит, а мы там сидим в окоп. Начали все выходить. Человек заслужит уважения. Появились настоящие командиры. Появились настоящие солдаты, которые ничего не боятся, которые смотрят на тебя и идут за тобой. У нас очень много младших офицеров погибли, получили ранения, именно потому, что они шли впереди. Либо цепи атакующих солдат, либо первыми спускались в траншею, либо первыми заходили в здание. От этого тоже очень много зависит, потому что солдат всегда идет за своим командиром, как бы ни была сложна ситуация. Я отправлял людей, они не хотели, потому что там грады. Я сам пошел туда, потом потянулся еще коллега, как говорится, и мы сидели там на спостережном понту. Накрыло раз градом, слава богу, там попали квадрат, который не попал в тот. Может, просто такая удача, может, просто, я не знаю, может, за то, что у меня фамилия такая, как говорится. Потому что если ты будешь прятаться, то люди просто не пойдут. Надо показывать на личном примере. Так получается, что нас всегда самые тяжелые минуты бросают, пока мест подберут силы, резервы, вытянутся. Вот. А то, что мобильный быстрее, это да. Первым завязываемся в бой, а там по ситуации посмотрим, как противник ведет себя. Розвиток и поддержание боевой здатности, боевой спроможности и боевой готовности подразделений аэромобильных войск завжди было приоритетом. They wanted to encircle and isolate these separatist forces and minimize civilian casualties that might be incurred. So they didn't charge right into Luhansk and Donetsk. They stayed away from it and they tried to work to cut the lines of communications. Unfortunately, as these forces moved around toward on the eastern border with Russia, they came under Russian artillery fire. Але коли ми попали під обстріл, то артилерія дуже-дуже близько клала. Ну, я сумніваюся, що людина, яка місяць назад взяла підійшла до міномета, змогла б так стріляти. Розстріл, іменно розстріл зі своєї території, з використанням артилерії, це по-другому ніяк не назовеш. І не тому, що вони такі там серйозні артилерісти, а діло в тому, що вони просто чувствовали свою безнаказаність. Тому що ніхто не хотів поражать цели на территории Российской Федерации. И на этот счет существовал очень жесткий запрет, очень жесткий контроль. But they were still effective enough that, as you say, on the night of the 21st of August, the Russians had no choice but to launch a substantial intervention. «24 серпня, без оголошення війни, регулярні російські війська вторглися на територію України. 4 тисячі вояків, 8 батальйонних тактичних груп з потужним арсеналом техніки і озброєння.
Вони підступно вдарили в спину і разом з проросійськими бойовиками досягли кількісної і якісної переваги на вирішальних ділянках фронту. Вторгнення росіян призвело до Іловайської трагедії. Але виникли ще більші загрози – захоплення Маріуполя і атака в напрямку Харкова. Це була вже, скажімо так, агресія відповідно, неоголошена, неоголошена в супереч всім міжнародним нормам і правилам. І було видано дійсно 8 батальйонів тактичних груп, причому 4 з них на район Луганська і 4 було видано в район Авросіївка, Кутійніка, подальше вони здійснили блокування того груповання, яке виконало завдання в районі і в самому Іловайську. З 8-го поста оборони Луганського порта поступила команда, що к 8-му посту приближається бензовоз. От. Значить, старшим блокпоста було прийнято рішення на уничтоження цього бензовоза. Зробили кілька вистрілів, але дальність не дозволяла ще це зробити. Бензовоз зупинився і почав моргати фарами, подавати сигнал. Ребята вийшли з укриттів, помахали руками, мов, під'їжджай ближче сюди. Тот включив аварійну сигналізацію і почав медленно приближатися к блокпосту. Це була восточна частина Луганського аеропорту. Під'їхав, коли бензовоз приїхав уже непосредственно на блокпост, відкрили двері, ну і хлопці на щирій українській мові сказали: «Добрий вечір, приїхали». Ми взяли в полон одного офіцера і одного прапорщика з Псковської дивізії, з регулярних військ, і взяли військовослужбовця в полон з Дагестанської цієї бригади. От, вони показали точки стояння, де вони дислокуються, от, яка частина. От. Далі, звичайно, ми скористалися цим, от, серйозно скористалися. Були упереджені удари по тих місцях, бо при них оказалась карта заправки транспортних засобів, далі бойової техніки, відповідно. Давай! Откуда родом? Твій! Отличні знаки воєнослужащих, номерні знаки на автомобілях, оснастка автомобілей. Вона говорила тільки про те, що це регулярні часи, а не та басота, яка бігає на той стороні. І практично від Луганська до Харкова і від Харкова до Києва у нас не було дієздатних, боєздатних тоді підрозділів, вже не кажу про військову частину. Луганський аеропорт. Форпост, який зупинив наступ російських військ у напрямку Харкова. 1 квітня, відповідно до розпорядження старшого начальника, підрозділ на чолі зі мною зайшов в Луганський аеропорт, прийняв під охорону Луганський аеропорт і забезпечив його оборону. Луганський аеропорт вони хотіли взяти ще в початку июля місяця. Тобто там вже прекратилось практично поставка продовольствия. Мирные жители, которые пытались помочь нашим ребятам, которые находились в аэропорту, уже туда не пускали, их уже задерживали, останавливали машины. У липні 2014-го захисники аеропорту опинилися в оточенні. Кільце блокади було розірвано завдяки рейду десантників 80-ї бригади. Після визволення з Слов'янська дві батальйонних тактичних групи з 80-ї бригади під моїм керівництвом здійснили рейд протяжністю 85 кілометрів в тилу ворога зі знищенням блокпостів, польового аеродрома в кількості 4 самолітів, один Ан-2, і 3 легкомоторних самоліти. Далі прорив кільця оточенням і заход в Луганський аеропорт. Рейд в Луганський аеропорт і деблокировка Луганського аеропорту відбувалася, скажімо, в два етапи. Перший етап – це одна батальйонна тактична група 80-ї аеромобільної бригади
пошла по тилам противника, совершила 75-километровый рейд, зашла в Луганский аэропорт, усилила его охрану и обеспечила артиллерийскую поддержку подразделению 2-й батальонной тактической группы 80-й бригады, которая вместе с подразделениями пехотными плюс штурмовые подразделения «Айдара» непосредственно уже заходили в аэропорт и создавали так называемый коридор. 30 и 31 серпня регулярні російські війська, одна батальйонна тактична група з Псковської дивізії і одна батальйонна тактична група, танкова група з Дагестана. Тобто там була спланована чисто російська спецоперація без участі так званих незаконних збройних формувань. Ми вже відчували, що це дійсно пішли наступи регулярної армії. Були факти цього, що це не спроби розвідки боєм чи певних якихось тактичних моментів противника. Це дійсно розпочався наступ на досить стратегічно важливий для противника об'єкт, такий як Луганський аеропорт. Значить, почались часто артилерійські обстріли з системи «Піон». Один із таких ударів, які нанесли, и попал непосредственно около бункера, в метре от бункера, к чему привело трещина боковой стены и потолка бетонного укрытия толщиной примерно в метр. «Піон» – самохідна гаубиця. Рік прийняття на озброєння – 1975. Калібр – 203 мм. Максимальна дальність стрільби – 47 км. Відчували, що йдуть великі втрати. Важко було тримати зв'язок з підрозділами в зв'язку з великим районом оборони, скажімо так, периметром зовнішнім біля 40 кілометрів, внутрішнім 13. Пішли танкові атаки з напрямків, з трьох напрямків. На одному напрямку нараховувало порядка 13 танків, на іншому напрямку до 6 танків і інших броньованих машин. І в третій напрямок. Він, скажімо так, був не головний. Йшло десь порядка 7 одиниць броньованої техніки. Але все рівно відчувався той дух особового складу, дух ВДВ, який на досить великому терміні проміжку здійснював до того охорону самого аеропорту. І саме, скажімо так, зібраність натхнення особового складу давало нам, скажімо так, змогу і відчуття, що треба триматися. В 19-й годині, коли вони почали відступати, це 31 серпня, так я вам скажу, що таке вкус перемоги. Коли солдат з автоматом готов був доганяти танк і стріляти йому що вдогонку. І противник здійснював не то, що відхід організований, це так не назвеш, тому що важко серед таких об'єктів було відходити йому. Це було, скажімо так, втікав. Оце от мужність героїв наших захисників, оце Луганська аеропорта. Дійсно, це була одна із тих умов, що зупинила росіян від подальшого просування. І відбило в них таке бажання. Це перше. Сам командир бригади, до речі, був поранений. І дійсно керівництво вже будучи поранений. Тобто він навіть не госпіталізувався. І вже під час того, як наступив вечір, сили лишались наші досить мали, понесли значні втрати наші підрозділи, зруйнована техніка вся. Було прийнято рішення про вихід і планування виходу з аеропорту. В цьому аеропорту я провів практично півтора місяця. Я знав кожен дім, кожну ямку, кожен бордюрчик. Коли я вийшов вже непосередньо на відхід з аеропорту, аеропорт було не узнати. Ми падали в воронки, ми цеплялись, ми бились. Тобто не було ні дорог, нічого. Все було просто-напросто перекопано. Які, скажімо, були потужні втрати і великі втрати у росіян, що вони після того, як наші підрозділи залишили Луганський аеропорт,
Три дні чи туди не заходили, боялися зайти, думали, що там ще хтось знаходиться. Це якраз факт підтверджує, наскільки було надломлено чисто психологічний стан у росіян. Іменно великою кількістю цих втрат і потужним таким опором. На південному напрямку ситуація була ще більш загрозливою. Росіяни могли просунутись вздовж морського узбережжя. Тому саме у цьому районі пройшов рейд 79-ї і 95-ї бригад. Вони дійшли до Маріуполя, а потім, перетнувши річку Кальміус, нанесли удари в тилу супротивника. Після цього розстрілу угруповання, яке було під Іловайськом, у нас теж практично не було боєздатних частин, спроможних, скажімо так, здійснити блокування і недопущення просування російських військ від Іловайська до Херсона і від Херсона практично до Одеси. When the front was blown wide open after Ілловайськ, and there was nothing to stop a major Russian offensive to go all the way to the Dnieper. It was the 95th Airborne Brigade and the 79th Airborne Brigade that rushed in and defended the front. There wasn't enough force to put in a linear defense. There wasn't even enough force to defend all the little towns. So what they did is they went on the attack. They hit the Russian penetrations from the side and the back. Ходили ночью, спокойно, ровно, то есть без всякого всего. Ну, знаете, как-то так само собой шло уже. И люди, большинство сами, они уже как бы знали, ну, что противник есть, что его надо уничтожать. Если не ты его, то он тебя. Ну, тут без вариантов. Бригады здійснили марш из района Славянска, Краматорска в район Докучаєв-Волноваха. Вихідний район. Провели зачистку цих населених пунктів, розгромивши там і, скажем так, тилові бази, в тому числі і колони з боєприпасами, вийшли в район Волновахи і Докучаєвська. Подальше ми здійснили їх переміщення в район Маріуполя. Це для того, щоб продемонструвати свою присутність і наявність сил та засобів. Перше бойове зіткнення було десь около 8 утра. 5 числа в районі Комсомольського. Це вже десь за лінією фронту було кілометрів 15. На кому-то з участків території захвачені наші, вступили в бой з підрозділями Російської Федерації. Чому Російської Федерації? Тому що були обнаружені КАМАЗи, секрети. КАМАЗи були класи, якого не производять на Україні. І отличительна особливість цих КАМАЗів. На них будут такие же эмблемы, как и мы носим, десантники. Белого цвета, парашюты на дверях. Ну, выскочило три КАМАЗа, скорее всего, это был мобильный резерв. Ну, когда встречаешь 30 БТРов, надо отходить. Поэтому все, что было сначала в первом БТРе, все было выпущено в первую машину, она задымилась. Остальные начали отходить по посадкам, вправо-влево. Бой с русским мы вели минут 10, может быть, 12. После этого передал точные координаты в наш штаб. И наша артиллерия отработала идеально, нанесла хорошее огневое поражение. Наблюдали дальнейшую детонацию объектов, там, грели черным пламенем транспортные средства, вот эти КАМАЗы. До этого мы практически все свои основные боевые действия, я не беру там Славянск, Красный Лиман, где у нас там была определенная группировка, мы проводили под огнем противника, который вел со стороны Российской Федерации, ответить ничем не могли. А это знаете, как напрягает? А когда ты атакуешь, тут кто первым, тот и прав, кто сильнее, тот победил. Кто проиграл, тот бежит, но недалеко. Так получается, что комбриг получил ранение пулевое, его затащили на БТР, продолжали дальше, не останавливались. Вот. И потом по радиостанции мне передают полномочия дальше управлять рейдом. И я возглавил, получается, два батальона, первый и второй. И продолжали по программе дальше выполнять рейд. Конечно, один раз я помолился. Почему? Потому что когда мы выскочили там на лукпост, когда меня уже погрузили в БТР, там сержант подскочил со второго батальона, быстренько затащили в БТР, мы вышли на лукпост, а там стояло два танка,
Нет, один танк стоял, три БМП стояло, ихних, по ходу. Ну и, честно говоря, водитель молодой тоже. Танк развернул нас дуло. Я пригнул голову, думаю, может, если промахнется, чуть выше полетит, думаю, ну, уже пронесет. Хотя, в принципе, знаю, что танковый снаряд от БТР ничего не оставляет. Но водитель молодец, он дернулся сразу в низину, и снаряд прошел чуть-чуть выше. А потом командир батальона там уже красиво все это обстряпал, как он умеет, как он любит. Хитрость применил, поставил минометы, которые просто стреляли наобум. Вышли три обстановки ПТУР, два танка, один танк, два БМП. Коэффициент боевой эффективности – единица. В район Гранитного, це вихідний район був для здійснення рейдових дій. Через Кальміус вихід 95-ї бригади. От по такому маршруту. І потім вихід до Тельманового, взяття його під контроль. За пару кілометрів від Тельманова ми зупинилися на дорозі, перевіряли людей, які виїжджали звідти. Збиралися якраз, бригада збиралася йти на штурм. Командир вийшов і говорить, у тебе є 15 минут закінчити діло, тобто взяти населений пункт Тельманово. Я тільки тоді узнав, що у нас перемир'я настало. А так би і сили були, і средства були, тому що задача стояла зовсім другая. Це населений пункт Тельманово, це тільки проміжуточне звіно було. Просто так туди заїхати з любої сторони – це не могло. Ну і фортифікаційні споруди також були дуже на високому рівні. Люди готувались, але по ходу вони не очікували, що ми зайдемо. У нас такий був неочікуваний для їх рейд. І вони, може, не стільки було цих особового складу, техніки, бронетехніки на позиціях, що вони не змогли нас втримати, відбити наш наступ. Ну, сам бой за Тельманово, он был достаточно продолжительный, несколько часов, но сказать, что там оказывали какое-то серьезное сопротивление, наверное, было бы преувеличением. Единственное, что это было за много дней, это был еще один населенный пункт, куда мы вошли, и мы чувствовали, что мы вошли в свой населенный пункт. Самое такое яркое, то что флаг ДНР над Радой в населенном пункте Тельманово снимался, а флаг Украины вешался. Буквально за 5 минут до перемирия. Я как сейчас помню, 15-10. Причиной зупинки российских войск послужили великі втрати, які були нанесені їхнім підрозділом. Велика кількість загиблих військовослужбовців, ще більше кількість поранених військовослужбовців Російської Федерації, яка нам дала можливість закріпитись, а їм не дала змоги просуватись вперед. Десантники виконали задачу. Наступ агресора було зірвано. Ворог був змушений 5 вересня сісти за стіл переговорів. Лінія розмежування пройшла річками Сіверський Донець і Кальміус, а не по Дніпру, як планував агресор. Перемир'я після мінських домовленостей дозволило переозброїти і посилити нашу армію. The paratroopers were the quickest and most able response force in the immediate weeks after the Russian separatists and some Russian forces began to take ground in eastern Ukraine. And so the paratroopers fought as the first responder infantry forces in these cases. And they were surprisingly effective. I mean, surprising to the West, but also surprising, I think, to the Russians, who didn't expect it. Во-первых, они на нашей земле, и они в гостях, а мы у себя дома. И у себя дома совсем по-другому воюются.
Они пришли, мы их не звали, они пришли сюда. Поэтому я не говорю, что мы все знаем каждый кустик, каждое дерево, но у себя дома греют родные стены. The reason I stress that the Russians aren't 3 meters tall is there's a tendency for people to be defeatist and say, whoa, the Russians are so big, little Ukraine can't stand up to them. Well, they have for a year. The first time I went into Kiev, people told me, various foreigners who were in Kiev said, oh, we don't think the Ukraine army will fight more than 48 hours. I had Russian generals tell me that in the spring of 2014. Well, they have. They've been fighting for a year. And they've done, they've acquitted themselves well. They've lost some battles. They've won some battles. They're still holding that country, and there's a lot of fight in them left. Ми будемо стояти до последнього і забираємо своїх бойців до кінця. Із-за того у нас ні пленних нету, і практично всіх 200-х і 300-х ми повертаємо домой. Я думаю, просту і понятну істину о том, що свою родину треба захищати, вона давно звісна, звісна всім. А що касається розмов кругу офіцерів, я вже говорив об этом, ми обычно всі розмови пересікаються одною фразою. Ми їх сюди звали? Не звали. Значить, треба випроваджувати. Золоті луги ведуть у небокрай, і сумно навкруги до поля похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина. А він героєм став молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сила у розпачі плаче, сина все чекає, та вмога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться жив. Чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами далекі повернуться живі. Прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його,
а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сира у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами далекі повернуться живі.